Попри складні умови воєнного часу, на Сумщині діти продовжують займатися спортом. У цьому дистанційному режимі тренуватись без підтримки тренера вкрай непросто. Особливо, коли йдеться про командно-групові види. Як вирішують це питання, дізнавались мої колеги. Війна та дистанційні тренування – не єдина перепона, яку доводиться долати Охтирській спортивній школі, аби готувати нових чемпіонів. За словами директора Олексія Кобзаря, школі не вистачає фінансування. Попри це, діти продовжують займатися. Нам стукати в двері, щоб нам щось зробили, дали. Це дуже проблематично, бо умови у нас, я вам скажу, такі, якби трішки екстремальні навіть. Якщо розглянути кожну секцію, там чи немає спортзала, там чи немає поля свого, там чи немає бігових тих самих доріжок. Дуже-дуже велика кількість проблем. Наразі у спортивній школі навчається понад 600 дітей. Вони ходять на секції легкої атлетики, дзюдо, баскетболу, акробатики, самбо, настільного тенісу, лижних гонок, боксу, гандболу та футболу. Вихованці школи перемагають не лише у обласних та державних змаганнях, але й на міжнародних. А от серед учнів 25-разового чемпіона України з дзюдо Юрія Майоровича є багаторазові призери чемпіонатів світу та Європи. За кордоном дуже багато наших учнів, які виграють там змагання і в Франції, і в Польщі, і в Німеччині. Гордимося своїми учнями, завжди з ними працюємо і спілкуємось в телефонному режимі, тренуємо ті, що за кордоном. Але, звісно, що всі ждуть, щоб закінчилась війна, і всі хочуть бути в Україні, виступати за нашу країну. Самбо і дзюдо в Охтирці – популярні види спорту і серед дівчат. Учениця Юрія Майоровича Валерія у майбутньому теж мріє стати тренером. Я чемпіонка та призерка України. Я займаюся вже 7 років. Мені сподобалася дуже боротьба. Відчуваю себе, що це моє місце. Подобається мені дуже. Наразі в Охтирській спортивній школі працює 40 тренерів. За словами адміністрації, навчальний колектив долатиме усі перепони, аби виховати нових чемпіонів. Валентина Нечитайло, Андрій Молот. Новини «Правда» тут.